Ось так із висоти пташиного польоту виглядає у Дніпрі новий сучасний спортивний комплекс «Олімпійські резерви». Поруч знаходиться стадіон з футбольним полем і біговими доріжками. Це справжня перлина серед спортивних об'єктів не тільки Дніпропетровщини, а й всієї країни, відзначив на відкритті критої арени міністр молоді і спорту Вадим Гуцайт. Мені дуже приємно тут знаходитись, тому що сьогодні ми відкриваємо, я вважаю, один з найкращих на сьогоднішній день таких спортивних залів. Дуже приємно, що ми будуємо спортивну інфраструктуру. Дуже приємно, що в кожній області на сьогоднішній день розвивається спорт, є реконструкція спортивних об'єктів. Модернову криту арену звели за європейськими стандартами. Тут зручно та комфортно і тренерам, і спортсменам, каже майстерка спорту з академічного веслування Анастасія Коженкова. В спорткомплексі – сучасні приміщення для тренувань, професійний інвентар та спеціальне освітлення. Він абсолютно відповідає європейським стандартам. Ну, от, хочу сказати, що тут дуже класно тим, що одразу виходиш, у тебе є стадіон, дорожки, хочеш біги, хочеш тренажери, все це все в одному місці, дійсно дуже класно. У спортивному комплексі два сучасні зали для занять 40 видами спорту. Один з них пристосований для тренувань спортсменів, які займаються дзюдо, карате та іншими видами єдиноборств. Тут виховуватимуть майбутніх чемпіонів, переконаний президент Федерації дзюдо Михайло Кошляк. Нам в першу чергу очікування – це розвиття дзюдо в цій частині міста. Це дуже важливо. Виходить, у нас тут недалеко є інтернат спортивний, є школа дзюдо 80, і тепер буде тут обласна школа. Ми тут можемо проводити Кубки України, чемпіонат України, а також кваліфікаційні збори для тренерів і спортсменів. Головна окраса нової олімпійської арени – великий спортивний зал на другому поверсі. 1000 квадратних метрів площі, висота приміщення 16 метрів, на підлозі спортивний паркет. Тут тренуватимуться усі – від бадмінтоністів і фехтувальників до художніх гімнасток та тенісистів. Фехтовальщики вообще фехтуют на специализированных дорожках. Они довольно дорогие, и у каждого организатора соревнований они есть. Но, в принципе, на этом фехтовать довольно удобно, ничего не скользит. Меня все устраивает. Вы, думаю, сами здесь видели, довольно и хорошее освещение, хорошие полы, вентиляция, все отлично. И тут, честно говоря, можно проводить соревнования любого уровня. Но если говорить за настольный теннис, то тут можно проводить чемпионаты Украины, даже может быть на международные турниры, видите, сколько места, сколько можно разместить, условно говоря, столов. Очень приятно, освещение хорошее, можно бегать далеко от стола и вращать мяч, где хочешь. Будівництво спортивного об'єкту тривало 3 роки. З державного і обласного бюджету на нього виділили 213 мільйонів гривень. Днями на новій арені пройдуть перші змагання. У четвер там стартує чемпіонат України з бадмінтону. В'ячеслав Куліш, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».